У Дніпрі підходить до кінця опалювальний сезон. Тепло у трубах будинків мешканців міста зникне вже 1 квітня. Відповідне розпорядження підписав міський голова через підвищення середньодобової температури. Про це проінформовані комунальне підприємство «Теплоенерго» та інші організації, що експлуатують комунальні виробничо-опалювальні котельні та теплові мережі. Минулого року фахівці модернізували все необхідне обладнання для того, аби забезпечити містян опаленням. Оновили котли, мережі, щоб підприємство могло якісно надавати послуги мешканцям. Нагадаємо, рішення про опалювальний сезон приймається відповідно до середньодобової температури. Щоб розпочати його, необхідно, щоб 3 дні поспіль трималася позначка не більше 8 градусів тепла, а закінчити більше 8 градусів. Такий порядок визначений пунктом 5 правил надання послуг з централізованого опалення, постачання холодної та гарячої води і водовідведення, затверджених постановою Кабінету міністрів України. Також опалювальний сезон закінчиться у Кропивницькому та Харкові.